Хто може претендувати на отримання цих виплат? На які суми можна розраховувати? Чи зміниться система нарахування в наступному році? Про все це і не лише про це ми розпитаємо членкиню парламентського комітету з питань бюджету Лесю Забуранну. Вона з нами напряму у зв'язку. Пані Лесю, добрий вечір. Пані Лесю, ви мене чуєте? Так, я вас чую, да. Пані Лесю, наскільки взагалі зараз затребуване субсидіювання в Україні? Скільки зараз родин його отримують, такі виплати? Ну, власне кажучи, як зазначено було в сюжеті, субсидії призначаються в опалювальний і в неопалювальний сезон. Якщо ми беремо і аналізуємо опалювальний сезон 23-му році, 22-23, то субсидії отримувало приблизно 2 мільйони 257 тисяч домогосподарств. В зв'язку з тим, що були підвищені ціни на електроенергію, прогнозується, що кількість субсидіантів зросте на 20% приблизно в середньому. Якщо ми говоримо мовою цифр, то в 2024 році з врахуванням цієї прогнозованої динаміки зростання кількості людей, що можуть отримувати субсидію, ми заклали в державний бюджет приблизно 50 мільярдів гривень на субсидії. Це фактично на 12 мільярдів гривень більше, ніж в бюджеті 2023 року. А от ви правильно відзначили, що питання оформлення субсидій, воно особливо актуальним стає в опалювальний період, звісно. І в Пенсійному фонді днями заявили, що цьогоріч будуть розраховувати житлову субсидію на опалювальний період, оцей прийдешній, 23-24 року, без звернень громадян. А це стосується саме опалення чи взагалі на всі комунальні послуги? Як це все буде відбуватися? Це стосується усіх комунальних послуг. Існує спеціальна формула обрахунку субсидій, але щоб максимально спростити сприйняття наших глядачів, потрібно розуміти, що субсидії, тобто нараховуються тим людям, для яких власне платіжка представляє собою більше ніж 15% їх середньомісячного доходу. Власне, якщо ми говоримо про опалювальний сезон, то до уваги береться доходи як осіб, так і домогосподарств за перший і другий квартал. Так як ми максимально спростили, і сьогодні Пенсійний фонд, він фактично може і перевіряти дані, і звіряти, і отримувати необхідні реєстри, доступ до них, то, власне, субсидія нараховується автоматично для тих, хто отримує її в неопалювальний сезон, і для тих, хто в неопалювальний сезон так звано мав нульову субсидію. Тим не менше, якщо людина має сукупний дохід, як я вже зазначила, власне, який менше, ніж 15% від того, яка приходить йому платіжка за комунальні послуги, людина автоматично має право на отримання субсидії. Угу. А які ще верстви населення можуть претендувати на отримання субсидій? Які загалом є критерії? Ну, власне, ми в тому числі намагалися максимально підтримати ті категорії населення, які є особливо вразливі. Звичайно, в першу чергу це пенсіонери, це багатодітні родини, це внутрішньо переміщені особи, це люди із обмеженими можливостями, з інвалідністю. Всі ті категорії населення, які мають невідповідний дохід, і ті, які мають певні життєві складні обставини. Як я вже зазначила, за рахунок того, що це відбувається централізовано, і є можливість у Пенсійного фонду перевірити, чи дійсно ця людина має такий дохід, який відповідно до законодавства дозволяє їй право претендувати на субсидію, переважній більшості це відбувається автоматично. Якщо людина не отримувала субсидію, але змінилися обставини життя і вона може на неї претендувати, то вона може звернутися як до Пенсійного фонду напряму, так через СНАП і так через відповідне програмне забезпечення, наприклад, через додаток Дію, для того, щоб подати заяву на отримання субсидії. А які для цього будуть потрібні документи цій людині? І скільки може тривати цей процес її отримання? Скільки часу може знадобитися на розгляд?
Ну, в пенсійному фонді нас запевняють, що це максимально швидко. Що стосується документів, то це заява, це декларація або довідка про доходи. І, знову ж таки, пенсійний фонд, маючи доступ до реєстрів, може, скажімо так, автоматично перевірити інші реєстри або додатково попросити ще якісь документи, наприклад, пільгові документи у людини, яка претендує на отримання субсидії. От ви сказали, що в бюджеті відчутно збільшили фінансування на субсидії. А звідки береться це фінансування? За рахунок чого береться це збільшення? Власне, бюджет 24-го року, як бюджет 23-го року, він є з великим дефіцитом. І на сьогоднішній день дефіцит, прогнозований нашого бюджету 24-му році, становитиме близько 43 мільярдів доларів. Фактично всі доходи держави, ну будемо говорити так, 95% того, що ми заробляємо, ми спрямовуємо на сектор безпеки і оборони, на нашу армію. Все інше покривається за рахунок зовнішніх і внутрішніх запозичень або міжнародної фінансової допомоги. Знову ж таки, питання субсидій відносяться до так званих програм подолання бідності, і зазвичай всі іноземні партнери – в першу чергу саме покривають і задовольняють ці програми для того, щоб все ж таки підтримувати належний стан соціального захисту населення. Але якщо в двох словах, то за рахунок міжнародної фінансової допомоги. Пані Лесі, дуже дякую вам за ці відповіді. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня парламентського комітету з питань бюджету.